Серед вихованців заслуженого тренера України Олега Копилова є чемпіони світу, Європи з дзюдо і самбо. Крім того, досить велика кількість його вихованців отримали за свої успіхи високе звання майстер спорту України. 4 роки тому Христина Гоман стала 50-м майстром спорту, якого виховав заслужений тренер України Олег Копилов. І ось на початку листопада нове досягнення. Христина стала чемпіонкою України серед дорослих спортсменів. Чудовий привід поговорити про дзюдо із заслуженим тренером та чемпіонкою України. І спочатку ми запитали у тренера: Олег, а ти пам'ятаєш, коли до тебе прийшла Христина? Ну, вона прийшла, якби я спочатку так снисходительно отнесся к этому. Ну, просто для себя девочка хочет да, что-то там повысить, какое-то физическое свое развитие. Ну, потом буквально там прошло 2-3 месяца. Я вижу, что она с большим желанием приходит на тренировки, выполняет все мои требования, то есть никаких нету срывов, там, ни психов, ничего. А просто, ну, как бы, с желанием тренируется человек, поэтому, как бы, думаю, ну ладно, начал уже побольше ей выделять внимание. Вот. Ну и потом, как бы, уже месяцев через 8, наверное, мы поехали на первое первенство Украины, она успешно прошла отбор, там область выиграла, турниры какие-то повыиграла, уже не помню. Ну вот, ну, думаю, может попробоваться на Украине на первое, во Львове, я помню, это было. Ну, конечно, волнение, переживания, все это сказалось, проиграла на Украину. Вот, ну, а первый блин комом, как обычно говорят. Ну, ничего было, потихонечку. Ну, с бронзовой была уже. Нет, ну, после первой это Украина она проиграла, потом она что-то еще проиграла. Там не так все просто было, как бы, в ее спортивной, ну, как бы, жизни, скажем так. Это еще не карьера у нее, карьера у нее впереди, я надеюсь. А сейчас это просто, как бы, этапы такие вот, жизненные какие-то победы, спортивные победы у нее. Вот. Но она и второй была на чемпионате, и третий была на чемпионате. Все никак не могли выиграть, все чего-то не хватало. То все. Ну, наконец-то вот свершилось чудо. Выиграла она наконец-то свой чемпионат. Ты взагалі верил, что она станет чемпионкой Украины? Да я верил еще и в прошлом, и позапрошлом. Просто там волнение, она очень такая впечатлительная, она очень... Когда человек сильно хочет выиграть, он, как правило, проигрывает. Желание перебарывает. Да, да, желание такое, что и он забывает о некоторых таких нюансах, как осторожность, как там, как бы питание, то, сё, там мало, ну, очень много всяких нюансов таких в спортивной жизни. Да всех спортсменов, неважно, чем они занимаются. Ну, и не все равно, вот она все это как бы в себе победила, она все это как бы преодолела, ну и вот результат не заставил себя ждать. Плюс она же еще в августе она же выиграла чемпионат Европы по студентам в Польше. То есть вот, и вот она, потом она, я же в Венгрии с детьми был, 3,5 месяца возил наших дзюдоистов, там вместе с ними, с венграми тренировались. Жили там у них, все. Вот, она ко мне приезжала в Венгрию перед Европой, тренировалась у меня там что-то месяц даже, может, чуть больше такое. Вот, и мне помогала заодно там, как бы, с тренировками. Потому что идти далеко было, там, с зала, 2 километра пешком, 2 обратно, а после тренировки, ну, понятно, устаешь, там, да, пацаны уставали, как бы. Ну ничего, мы привыкли потом, и как бы нам вообще это пошло, как бы нормально, туда 2, обратно 2, и хорошо. Христина, вітаємо, ти чемпіонка України. Ти ж мріяла про це? Так, мріяла. Ну, це не сказати, що це була сама моя більш мрія, це була одна ступенька до моєї найбільшої мрії, так скажемо. Але ж ти приймала участь в чемпіонаті України, і там, ну, не була переможця. Як сталося так, що цей раз все було по-іншому? Я багато тренувалася, робила висновки, прислухувалася до свого тренера і виконала його план, можна так сказати. Ну, це був ваш совмісний план, я так розумію. Так, це був наш совмісний план. Ну, улюблені прийоми були, да? Змогла провести улюблені прийоми? Я 3 суточки зробила
свій улюблений прийом. Да. На всіх трьох суточках виграла, да, перемогла одним китком. Ну, а ти ж розумієш, що вони ж могли подивитись і бути готові до цього прийому? Чи в тебе не було це можливо? Вони були готові до цього прийому. Але? Але, може, були не дуже готові. Мабуть, скажемо, не дуже готові, ти, чи ти була дуже готова. А дивись, це були інші суперники, не ті, з ким ти зустрічалась в попередніх чемпіонатах України? А, були і ті суперниці, з якими я зустрічалася особисто за вихід до фіналу. Була моя суперниця, з якою ми постійно боремося в якихось таких принципових сутичках. І ми знали одне одного, і я її знала, і вона мене дуже знала. Але це час... Не хотіли з нею зустрічатися? Ми обидві не дуже хочемо зустрічатися, я думаю. Це взаємно. Що казав тренер Першика, коли ну, ти зрозуміла, що ти переможця? Це були неперевершені емоції. Там, слова були варті. Там, просто одні емоції, вітання, та й все. Ну, ти ж пам'ятаєш, що ти не перша чемпіонка України в нього було, перед тебе теж багато дівчонок, дівчат, а потім вони становились призерами чемпіонату світу, Європи. Ти про таке мрієш? Я друга в нього чемпіонка України серед дорослих. Mm-hmm. Ну, я... Це моя подалі мрія виграти чемпіонат Європи, чемпіонат світу. І, може, вдасться ще й попасти на Олімпіаду, це було б теж дуже круто. Дивись, ти попадаєш в команду збірної України, так? Ну, для участі у чемпіонаті Європи, світу. Там же не твій тренер, та? Там же тренер збірної з тобою працює. Так, так. А ти його знаєш? Так, звісно, ми ж, коли я виїжджаю на збори, угу, навчально-тренувальні збори, там веде збір, да, тренер збірної України з дівчат. Як він до тебе відноситься? Ти ж розумієш, що все залежить від того, як він відноситься тренер. Я думаю, що він відноситься до мене нормально. Нормально. Та, в нас нормальні відносини нормально між тренерами збірної. Ну, ти ж, ви ж довго знаєте вже давно. Ти ж була в турнірах, яких, ну, ти була не золотою призеркою, а срібною призеркою на чемпіонаті України, або бронзовою, я вже не пам'ятаю. Бронзовою, так? Да? Тобто ти з тренерами все одно знайома, так? Да? Так. Я з тренерами знайома, ми спілкуємось. Mm-hmm. Тобто вони знають мене майже, я думаю, років 4-5. Серед молоді ти вже ветеран, а серед дорослих ти ще спортсменка-початківець. Скільки плануєш змагатися? Поки є бажання чогось досягати, поки є бажання боротися, буду боротися. Скільки це буде, я не знаю. Поки що такого бажання і в голові нема. Тому буду боротися, думаю, що довго. Тобто поки не станеш чемпіонкою Європи, світу та Олімпійських ігор, ти з кілома не підеш. Я буду боротися до тих пір, поки я хочу боротися. А чого досягну вже в кінці свого шляху, того й досягу. Буду намагатися як найбільш високі планки брати. А те, що вдасться, то ще вдасться. А, ну дивись, я розумію, у тебе є от улюблений прийом, а ти ще якийсь новий будеш готувати для, ну, для міжнародних змагань? Чи от улюблений прийом, все, його відточуєш? У мене є вже... Пару-тройку тебе запасних. У мене є китки в запасі, але ще вони не дуже вдосконалені. Я буду ще вдосконалювати і вже потім пробувати виконувати на змаганнях. Поки що вони ще сирі, тому вони тільки в запасі. А ти під час тренування Копилова не бросаєш, не кидаєш? Ні. І цього тобі не дозволяє. Він не дозволяє. Не дозволяє. До такої степені я ще не дійшла. Не дійшла. Тобто, якщо станеш чемпіонкою міру, то ти можеш. Може бути. Може бути. Що ти побажаєш своєму тренеру, ну, в майбутньому? Я розумію, ти ж розумієш, кожен новий чемпіон – це нове досягнення. От для нього ти ще одна ступенька, ще вверх. Ти ще один спортсмен, якого він довів до чемпіонату України, і ти перемогла. От що ти бажаєш йому ще? Знаючи його, я побажаю йому тільки терпіння. І здоров'я – це обов'язково. І дуже залізних нервів. Ага. Бо те, що буде далі,
старіше, більше психує, ти ж розумієш. Да? Ну, ти ж сама становишся немоложе. Терпіння. Немоложе, так, да, і ти ж теж психуєш, мабуть, так. Да? Ну, я більш спокійна, ніж тренер. Зараз вона вже більше часу проводить у Києві, серед дорослих спортсменів. Договорилися з спартаковцем в Києві, зараз вона тренується там. У них це вважається зараз ведуча школа в країні. Угу. Вот, там, где Белодед, Даша, там, где Зонтарая, Георг. Понятно, вот, да. Да, чемпионы мира, призеры, да, чемпионы мира, чемпионы, чемпионы Европы, призеры Олимпийских игр. Третья же Даша стала, подружка там ее. Ну вот и все, как бы договорились, все, они ее взяли, сказали, человек трудится, мы видим, что он всегда на виду. Вот. Ну все, вот сейчас она в Киеве, спартаковцы тренируются там. Пока. Ну, а когда есть какие-то перерывы, приезжайте. Там, перерывы, да, она всегда приезжает, тренируется здесь, помогает мне по тренировкам, помогает мне вообще тут по организации, вот сейчас вот со Светом, все вот это мы с ней тут, спасибо ей большое. Ну, как-то так вот живем. Я тренируюсь в Киеве, в клубе «Спартаківець». То есть у мене вже пишуться два тренери, то есть Олег Геннадійович і тренер з Києва Доброва Сергій Вікторович. Тренери спілкуються між собою, тому проблем якісь чи нема. Конфліктів нема. Тобто Олег не ревнує? Ні. Ні. Ну я думаю, ні. Тренери знають один одного вже не перший рік, вони давно спілкуються, вони друзі між собою, тому я думаю, що з цим питань нема. А є серед молодих спортсменів майбутні чемпіони? Да, в перспективі є, не завжди є, Саша. Не завжди є, не завжди будуть. Вони повинні бути, тоді зачем тренувати? А що їм мішає стати чемпіоном? Ну, багато. Зараз у даний момент війна. Ну, це так, да, це правильно. Ця війна, вона перечеркнула многим кар'єру, взагалі, такий ужас. Ну, мы как-то привыкаем, уже как бы вот сейчас, дай бог, со Светом разберемся, все у нас будет нормально, восстановим расписание тренировочного процесса, как бы там у меня вот детей, ну много ушло детей, конечно, там у меня было 100 человек, осталось 40. То есть, ну и все по заграницам, все поразъехались, ну потому что понятно почему, причины всем ясна. Да. Ну вот с этих 40 старшие остались у меня. Вот сейчас вот подтягиваю, все, они с желанием тренируются, молодцы. Я им вообще доволен ими. Но вот сейчас надо просто добавить где-то что-то добавить надо. Больше нужно, больше сейчас ездить им надо вот в данный момент. Больше стартов, потому что мы отстаем именно не в физической подготовке, не в технической. Мы, может, в технической кого-то даже и лучше. Угу. Просто у нас нету стартов. Опыт. Да, именно вот набираться соревновательного опыта. Вот. Как только это у нас будет в норме, так сразу пойдут результаты, чего я и жду. І у фіналі невелика розмова зі срібною призеркою чемпіонату України Ю-18 Катериною Світлицькою. Вона мріяла про перемогу, але... Не склалося щось. А далі про улюблений прийом, який зазвичай приносить перемогу. І виявляється, що... Та ні, в мене просто якось так склалося, що нема прям улюбленого. Мені всі подобаються. Далі, що буде далі? Золота медаль буде? Я сподіваюся, що буде, і не тільки по Україні. Я б хотіла ще стати і призеркою всього світу, і Європи, і світу. Так. Тому... У тебе є шанси з срібною медаллю вийти далі? Та я навіть не знаю, я не питала у тренерів. Не питала у тренерів? Ні, там же я розумію, так, береться з основна кандидатка – це золота медаль. Так, а срібна як запасна? Так, да, друга срібна можна ще попасти, а з третєї вже навряд чи. На тренуваннях я лише з хлопцями борюся, тому що тут на тренуваннях ми набираємося досвіду. Да? Також ми... Ну, звісно, отрабатуємо нові прийоми, все вчимося, повишаємо свої кваліфікації, і потім вже ми їздимо на такі змагання. Ну, для мене Україна це була перша. І я дуже була радісна, коли мені подзвонив мій тренер і сказав, там, почав питати, яка в мене вага, все таке.
І потім він вже сказав, ну ось поїдеш на Україну, я була дуже рада, просто шалено, в мене всі емоції, бурі, ну тобто я була дуже рада, ну ось поїхала. А суперниць ти знала чи ні? Ні. Ні, нікого ні. Не знала, так? Да? Ну ти дивилась? Попередні змагання, як вони там щось роблять, кидають і так далі. Я до цього була на змаганнях на Київській області, теж стала другою. Uh-huh. Там були зовсім інші дівчата. Uh-huh. Цих дівчат не було зараз на Україні, там uh-huh. ну, були інші. Були інші, зовсім інші, так? Да? Так. Тобто на майбутнє, до літа майбутнього року ти маєш попати на Європу, так? Ну, я дуже на це сподіваюся, буду тренуватись для того, щоб попасти вже туди і відібратися якось. А медаль дає якийсь стимул? Звісно, дає. Коли ти виграєш, ти розумієш, що це все було не зря. Не дарма, так. Ну, золото було б краще, мабуть, так? Ну, звісно, я насправді розстроїлась дуже. Навіть стала срібною. Плакала, небось, да? Да. Да, плакала. Ну, розстроїлась трохи. Розстроїлась. Ну, нічого. Все одно вітаємо. Перемог. І давай ми домовимось, у маї наступного року обов'язково поговоримо, з золотою медалісткою якогось європейського турніру. Так? Так. Домовились? Ось така розмова вийшла з дзюдоїстками, вихованцями заслуженого тренера України Олега Копилова. І ми побажали їм перемоги у найближчому майбутньому.